На що надіються окупанти, прийшовши в Україну, якщо їх атакують навіть свійські тварини? От, наприклад, коза підірвала рашистів за допомогою гранат. Про це повідомили у головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Так, у тимчасово окупованому селі Кінські Роздори Запорізької області у приміщенні місцевої лікарні розмістились близько 40 військових окупаційної армії. Для буцімто кругової охорони вони розставили по периметру лікарні вибухові пристрої у вигляді розтяжок. А от після цього відбулося вже найцікавіше. Із території одного із прилеглих господарств зайшла коза. В результаті хаотичного руху тварина, так би мовити, знешкодила декілька гранат. А внаслідок ланцюгового спрацювання боєприпасів кілька рашистів отримали поранення різного ступеня тяжкості.